На перон прибуває евакуаційний потяг, що прямував на Закарпаття з Харкова. Це пані Анастасія. Щойно вийшла на перон разом з тіткою. Жінка була змушена покинути рідне місто через постійні обстріли. Речей з собою взяла небагато, адже збиратися довелося швидко. Волчанський район, Харківська область, Шевченкова. Приїхала взагалі до мужа туди, у мене муж служив. Зараз ранений в лікарні лежить. Ну так вийшло, що евакуюватися, тому що там почало, ну, часто прильоти, да. От, евакуювалась з тітею. Двоє суток, виходить, сутки в дорогі і, виходить, з Харкова, з Шевченкова нас забрали і там, виходить, ми переночували, провожали нас, допомагали з сумками, все, ну, гуманітарку, ну, все допомагали нам. А це пан Микола, чоловіку 80, мешкав з родиною у Ізюмському районі. Нині з дружиною та сином з особливими потребами прибув залізницею до Мукачева. Каже, шлях із сходу на захід тривав близько 2 діб. Та радіє, що тепер сім'я у відносній безпеці. Як уже не стало можливо жити, так і приїхали. Поки нас били катюшами оцими, ну, тими смерчами і градами. Ще терпіть можна. Як каби пішли вже, тоді вже вирішили, що ми живими і не вийдемо. Прийшлось їхати. А що робити? 1,5 року ми під обстрілом були. Складно, що ми старі вже. Ото. І що залишилось? Будинку нічого нема. Оце, що нам понадавали, оце і все. Все розбито. Ми за 16 кілометрів. Ми з-під Луганщини аж, а в Боробу ракети прилітають. Тож весь центр вже розбитий. І оце ми на старості літо сталися без нічого. Треба було дзвонити на гарячу лінію. І так ми подзвонили на гарячу лінію. За нами приїхав Червоний Крест, забрав нас і з Борової перевіз, і перевіз до Харкова. А там все організували і вивезли нас оце сюди. 17 українців, що змушені евакуйовуватися з Харківської області через бомбардування окупантів, приїхали до Мукачева. За місяць це вже третій потяг, який прибуває на Закарпаття. В сьогоднішній групі 17 людей. Їде одна родина містян з міста Харкова, які жили на Північній Салтівці, вже всім відомому районі. Та решта родин, евакуйованих також, в тому числі і нашою командою, яка працює в Харкові, іншими гуманітарними організаціями з північних районів Харківської області. Це Вовчанська, Липецька громада, Борівська громада, Шевченківська громада. Тепер ми приймаємо людей із кількості 100 осіб, заявлених для евакуації. Це відбувається щотижня, по п'ятницям, суботам, залежно від того, яка кількість людей набирається. А от минулого тижня ми приймали перед тим, також до нас із Харкова переїхав заклад. Це заклад психоневрологічний, там було 30 підопічних закладу, вони наразі розміщуються у Вільшанах. Зустріли пасажирів представники Червоного Христа, благодійного фонду «Пролісок» та фахівці Закарпатського обласного центру соціальних служб. Після того, як вони прибувають сюди, ми організовуємо транспорт з шкільним автобусом, вони їдуть у Великобічківську громаду. І там, на базі Великобічківської гімназії, розгорнуто шелтер, де вони будуть проживати, де їх харчують. Одразу після прибуття зорганізовано нашими партнерами Червоним Хрестом і Проліскою отакий перекус, холодна водичка, кава, чай, печиво, тому що люди з дороги, зрозуміло, ну, можуть по-різному себе почувати. Червоним Хрестом забезпечено надання першої медичної допомоги. Також чергує швидка. В дорозі до Великого Бичкова також супроводжують наші психологи, працівники Центру соціальних служб, для того, щоб
саме доставлення, саме перевезення, власне, відбувалося комфортно. Вимушених переселенців розмістять у шелтері в селищі Великий Бичків. Там представники гуманітарної місії «Пролісок» підготували для них відповідні умови для проживання, а також здійснювали супровід та поселення вимушено переміщених українців. Наша команда також в різних регіонах, включаючи Закарпатську область, здійснювала ремонти, меблювання, забезпечена всі необхідною побутовою технікою, ліжками і так далі, ці заклади. І ми зараз якраз після евакуації здійснили оповіщення людей, що у них є можливість переїхати до більш безпечного регіону в комфортні умови, тому що тут воно все відремонтовано. Загалом на Закарпаття вже евакуйовано 53 осіб з Харківської області. Завдяки тісній співпраці між Закарпатською та Харківською ОВА вдалося провести та компактно розмістити українців, що потребували прихистку.